За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі помирає 35 мільйонів людей від неінфекційних захворювань. На перших місцях – серцево-судинні, онкологічні, хронічні, респіраторні та цукровий діабет. Швейцарський уряд профінансував 8-річну програму Всесвітньої організації охорони здоров'я із запобігання неінфекційним захворюванням. Дніпропетровська область – одна з перших в Україні приєдналась до неї. Вбивця номер один в Україні – неінфекційні хвороби. Це 80% смертей українців. Тому існують стратегічні документи, де чітко прописано, як боротися з такими недугами. На національному рівні в Україні вже створено національний план дій, де чітко вказані, які будуть конкретні заходи вживатися для того, щоб подолати епідемія неінфекційних захворювань. Неінфекційні захворювання провокують 7 добре знайомі фактори – тютюнопаління, зловживання алкоголем, нездорове харчування і низька фізична активність. Проект направлений як на роботу з медпрацівниками, так і на широкомасштабну інформаційну кампанію, аби підвищити зацікавленість населення в активному способі життя. Прежде всего, конечно, это работа по выявлению факторов риска у жителей Днепропетровской области. Мы должны познакомить жителей области с этими факторами риска и в конечном итоге показать, что их можно преодолеть, то есть укрепить свое здоровье и даже в определенной степени развить. Неінфекційні захворювання часто відносять до хвороб стилю життя, тому фахівці прагнуть залучити якомога більше населення до соціальних, поведінкових та екологічних змін, аби зменшити ризик. Гарна новина в тому, що ці заходи, які ми будемо впроваджувати разом з Міністерством охорони здоров'я та Міністерством освіти і науки України, всі вони успішно опробовані в різних країнах. Це світовий досвід, який показує, що боротися з цими захворюваннями можливо. До проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я приєдналося 6 областей України. Програма вже впроваджується на 2 рівнях – національному та регіональному – з метою покращити здоров'я нації. Анастасія Плющова, Олександр Дубина. Новини 11-го каналу.